Сьогодні в нас о 18:00 молодіжне зібрання, останнє вже, перед літом, перед такими канікулами, тому молодь, запрошуємо вас всіх. Ми вивчаємо Післання Римлян, і у нас буде 16 розділ. Хочеться, щоб ми гарно разом провели також час і мали такий хороший ще час з молоддю, яка покаялась, навернулася і прийняла вже хрещення. Тому всі, хто прийняв хрещення, останнє вам обов'язково бути. Будемо разом славити Господа і будемо разом ще вас вітати молоддю. Братерські молитовні сніданки в нас щосереди о 6:45. Брати, пам'ятайте. Вуличні ігри, це так само оголошення для молоді, 13-15 червня біля 26-ї школи. Молодь, якщо ви ще не задіяні або ви не сказали про свою присутність, важливо бути там, тому що там ми будемо торкатися на тому районі підлітків, молодь. Ми робили рекламу в 26-й школі і так само на районі тому робили рекламу. Тому, молодь, приєднуйтесь до цієї роботи. Підлітки так само, там буде хороші спортивні такі змагання, і ми хочемо вечором мати спілкування з молоддю з того району. Так само 19-22 червня відбудеться похід в Соколині гори, підлітковий, вік від 12 років. Реєстрація у Анни Тимчук, телефон її ось зверху, підлітки від 12 років. Там кількість обмежена підлітків, тому якщо ви ще не зареєстрували своїх дітей або підлітки, якщо ви ще не зареєструвались, будь ласка, підійдіть до Ані. 22 червня в суботу виїзд сестер на природу. Детальна вже інформація буде в наступну неділю. І ще в нас є підліткові сплави з 1 по 10 липня. Їх буде три. 1-3, 4-6 і 7-10. Сплави в нас є, тому запишіться так само. І ми будемо розподіляти вас, в якій хочеться, щоб ви так само мали компанію, підлітки і молодь. Так само ще оголошення по сплавам до молоді. Якщо ми, молоді, молодіжні сплави, ви хочете, щоб зробити молоддю, поїхати, попливти, так само підійдіть до Ані і скажіть, щоб ми так само, можливо, на серпень зробимо молодіжний такий сплав молоддю церкви. І також з 13 по 20 липня молодіжний фестиваль. Пам'ятайте про це, пам'ятайте про те, що потрібно внести оплату буде додатково. Якщо ви тільки реєстраційну зараз вносили, там є ще додаткова оплата, ми про неї говорили. І, будь ласка, доданий кухарець, усі питання, там буде ще організації багато. Якщо ви маєте бажання допомогти, підійдіть до Дениса Гребенця, якщо ви хочете допомогти практично. Що потрібно зробити? Допомогти в організації, допомогти з доїздом і там взагалі все, що треба буде зробити. Денис, він буде в курсі, тому хай Бог благословить, от справді провести час гарно в збудуванні. Буде три області на фестивалі – Рівненська, Волинська і Закарпатська. Буде дуже багато молоді, тому хороший час. Плануйте його разом із церквою.